Невзоров каже, що все, на його думку, стало серйозне і все. Ну, в принципі, там увесь коментар. Ну, збили 3 гелікоптери пригоженці. Угу. Там є відео. Взяли Ростов і взяли Воронеж. Там Льоша просив показати карту. Від Думської тимчасово окупованих територій Вагнером. Я не знаю, як їх назвати. Знаєш, Марек Супрун пише Ростовська Народна Республіка. А там уже Воронецька долучилася, розумієте? І там до Москви кажуть, скільки кілометрів до Москви. Ну, Google Maps вам в руки, зараз я вам скажу, скільки. Там я навіть прокладу маршрут. А поки ви, давайте. Ні, що ви колупаєтеся в телефонах? А я дивлюся, що є. По версії я тобі без верстки зараз шуню кину. Та якийсь долбодятел сверли. Що сверли? А, це у нас тут будівельні роботи, все нормально, чого ви так переживаєте? Вони все одно тривають, у людей життя триває. Так, а де ж? Я що, не зберіг карту? А де вона є? В кошику? В кошику я закидав верстку від Думської. Так, карти, а треба верстку карти поставити. Добре, тоді, поки там шукаєте ви карту... Кинь мені. Значить, що відбувається на федеральних каналах, окрім виступу Путіна, якого чекали, який нічого, по суті, не сказав, тільки каже, ну, визнав те, що Родзіна в опасності. Так вона в опасності вже з 2014 року, коли ти окупував Крим, дятел ти. Калібрований. Шуня, покажи, що на федеральних каналах. От тут, там методички скінчилися, і, власне, це таке свідчення. Воно дуже коротеньке, тільки звук не забудь виводити, будь ласка. Ага. Дивіться. Карте. Зараз коротка реклама, а далі реклама. А далі реклама. Сейчас после короткой рекламы, а далее реклама. Более длинная будет. А далее более длинная реклама. Прекрасно, насправді, зараз, я не знаю, Рома, не можна цитувати. Літак родини Лукашенка вночі прибув до Туреччини. Так. Клас! Інна Курочкіна, представник Ахмеда Закаєва і дуже близький друг, мій особистий, в принципі, нашого проекту. Інка пише... Ростов красивый, в тачанках, на Петербургском экономическом форуме отец обещал народу финансовые чудеса, аж плешь сверкала самоцветами. Что бы ни задумал Пригожин, невзирая на распад кооператива «Озеро», тачанка зайдет в каждый гламурный дом на России, в каждое удобство во дворе, на каждую, в кавычках, профессорскую дачу в Переделкине. Насправді «Озеро» и тригернуло так прикольно, потому что все про «Озеро» там, все про безкінечне «Озеро», кооператив «Озеро», классика жанра, ну и, власне, реклама, через ще одна реклама, всі, ясно, стібуться в нас зараз, що чекаємо на «Лебедине озеро» по федеральним каналам. От, і озеро, наливайте. Це ж було вже. Ну так. Да. А так, все воно рухається. Просто не дезінтеграція імперії не закінчилася до кінця. Воно відбулося, да, озеро на якомусь рівні, але найтоксичніша частина не встигла розвалитися остаточно. А тепер, да, просто дезінтеграція продовжується. Шуня, я там поставила цю карту, ну, скачай зразу, наступна по версії. По версії? Там щодо мап... Право, тому що, ну, я думаю, що і ви говорили в етерах про Чонгар. У мене знайомий проклав просто заради цікавості в Google Maps маршрут, там, умовно кажучи, від Сімферополя до Маріуполя, здається. І Google Maps показував, що треба, ну, коротше, через залишки Керченського моста і огинаючи все Азовське море, тільки такий шлях він показував реально. А тепер, виходить, цей шлях, він теж трошечки ускладнений. Значить, що мені каже Google Maps, друзі? Від Воронежа, який під контролем, а от і мапа, та? Ну, от вона. Ростовська область, вже всю область записали, правда, під контроль, взяти Ростов, і там ніхто не рипається особливо. Ну, крім там гелікоптери, щось, вони удари по колонам завдавали Вагнера. І Воронеж теж, за останню інформацію, теж взяти під контроль. Ну, тут вже замалювали всю область. Так би замалювали ще область, коли РДК заходило в Шебекіно, знаєш, теж всю область можна було б замалювати під контроль РДК і Свободної Росії, чи як він там, Легіон Свободної Росії, там ще Курск у нас фігурує. Ну, в принципі, оця весь пас безпеки, який, про який ми мріємо, от, утворюється сам по собі.
Так, і тепер, щоб ви хотіли знати, якби ви хотіли знати, від Воронежа до Московського Кремля, я так маршрут проклав, в принципі. От від Воронежа до Московського Кремля. Пішки 107 годин або 527 кілометрів. Це Google Maps, пішки. Так, значить, машиною, автівкою швидше, ясна річ, 6 годин 27 хвилин. Прямо до Кремля, 524 кілометри. Трошки, а танком? Якщо танком, ну десь давай ну, крейсерську там, швидкість там, 60 кілометрів зарядимо, там, при 60 кілометрах, то скільки? Ну я не знаю, я можу тут громадський транспорт обрати ще. Опцію. Громадський транспорт. Ідеальний громадський транспорт на Росії. Громадський транспорт тут не працює в опція. Літаком літак не є. Комунальне підприємство Вагнер. Не є, ну от можна або пішки, або автотранспортом. Пішки довше, ну піхота дойде за 107 годин. Ну тобто це 3 дні, та я так розумію, катися більше. А у... 4. Ну машиною... Це не так далеко. 524 кілометри від Воронежа до Московського Кремля. Так що так і занотуйте собі. А у Петербурзі силовики увійшли у ПВК «Вагнер-центр». Ну і що?